на сьогоднішній день ситуація в регіоні напружена, але все ж таки вона залишається поки що стабільною, важко стабільною, контрольованою. Загальна база госпітальна 4882 ліжка, в яких знаходяться 3289 осіб. У нас сьогодні задіяно 22 лікарні, з яких 21 вже приймають на сьогоднішній день хворих. Одна, яку ми долучили позавчора, якщо не помиляюсь, розпорядження керівника, чи вчора керівника робіт, Валківська, вона планується найближчим часом так само вже повноцінно приймати хворих. Вона має досвід, у них є певні навички вже працювати з ковідом. Ми її залучили як резервну, вона зараз буде вже працювати в ковіді. На сьогоднішній день, ви знаєте, збільшена база по місту Харкову, залучені нові лікарні, які сьогодні тривають роботи по обладнанню щодо потокового кисню, забезпечені всі ліжка кисневими концентраторами. Первинка працює так само вже з кисневою терапією за рахунок тих концентраторів, які були придбані за державний кошт, їх в достатній кількості. І в цьому напрямку робота триває.